Такова зима, а прілагодня. Школа ведле. Школа. Аж. Вистава в том домі. Машин от приела на выставу. Зима, як у Сибири. Там сидят на пиве, а не хотят дома. Там ауто. Сьогодні прийшла. Ну, так, да. Да. Так вони здесь за паркуйте пройдуть, правда? Ага, та лішовки просто наверх. Да. За силком. Здесь за силком. Сьогодні приїхала на виставу. Много Любили.